Ярчукові яке діло? Дужче його турбував кінь, якого цей дощ передбачувать, призначив Андрієві для подорожі. Ще здалеку йому здалося, що тварина дуже схожа на орлика, але Андрій не повірив, звичайно. Орлика мусив забрати з собою Гнат, а вони так домовилися між собою. І навряд чи голий продав чи віддав би будь-кому коня свого рятівника. От тільки володар скриньки, не будь-хто, раптом здогадався Андрій, і Гнат зустрічався з ним одного разу, з цим чоловіком у плащі. Одне слово, коли Ярчук підійшов ближче і побачив, що перед ним направду стоїть орлик, він уже майже не здивувався. Хіба що насторожило, що кінь засідлений, загнузданий, з двома пістолями в сідельних чохлах, з рушницею до сідла ж примоціоною, сумирно чекав біля колодязя, і ніхто не забрав орлика, і сам він залишався весь цей час на місці. Бо раніше ніколи нікого, крім господаря, він не слухався. Кінь своє характерний, зухвалий. Чи володар скриньки щойно привів його сюди і тепер переховується десь у кущах, чекає на Андрія? Дощ незабаром скінчиться. Тоді сідай на коня і вирушай у напрямку райдуги. Не дивуйся, це буде особливий дощ і особлива райдуга. Сліпий дощ трапляється не лише при сонці, а й при повному місяці. І райдуга буває не лише вдень, а й вночі. Темна райдуга. Тобі на той її бік. Раптом Андрія ухопило давно забуте щемливе відчуття захоплення, іскристого, некерованого. Він наче помолодшав умити цим сліпим місячним дощиком. І він знову стояв на перепутті. Всі шляхи були відкриті для нього поруч. Переступав з ноги на ногу орлик, висіла на поїзі вірна шабля. Чого ще треба козакові? Небезпек? От уже їх точно найближчими днями в Андрія буде вдосталь. Він подивився у небеса, дощ уже вщухав, і так, там кішкою мокрою, скаженою вигнала свій хребет темна райдуга. Одний кінець щезав десь за верхівками дальнього лісу, другий впирався у лисий пагорб, що стирчав, наче останні зуби у роті старця, дуже близько від колодязі на перехресті. «Поспішай, райдуга довго не протримається, як побачиш». Скачи щодуху до найближчого місця, де вона входить у землю. Ну, давай, орлику, братику, не підведи. Кінь, фиркнувши, помчав до пагорба. Неширокою, добре утоптаною стежиною вони буквально злетіли нагору, і гілляча кущів, які густо укривали цей бік пагорба, пазурили орликові боки і шаровари Андрія. Приїхали. Стали. Аби відхекатися. Зовсім поряд тягнулася до неба райдуга. Її могутній кістяк переливався всіма відтінками чорного і щезав десь у високості. Ярчукові примарилося, що райдуга стиха майже на самісінькій межі чутності. Співає суворий гімн ночі, і тому, що вночі прагне вибратися в цей світ з того боку. Десь у кущах нижче по схилу щось важко зітхнуло і завовтузилось. Злякана дрімлюга розірвала навпіл повітря над Ярчуковою головою і майнула нагору, наштовхнулася на райдугу, пронизливо зойкнула, квір і щезла. У кущах тривав рух, хтось продирався крізь нетрі на верхівку пагорба. Зауваж, що на скриньку полюватимуть. Не скажу, хто, скажу лише, що тобі краще б ніколи з ними не зустрічатися. Якщо помітиш щось підозріле, втікай. Не приймай виклику, хоч як би тобі кортіло виявити своє лицарство. Мені треба, аби ти дістався до місця цілим і неушкодженим, і зі скринькою. Поклянися, що чинитимеш саме так, як я хочу. Клянуся. Іменем матері своєї клянуся. Приймаю твою клятву. Пам'ятай про неї, козаче. Андрій злегка торкнувся орликових боків каблуками.
чиє знайомство з характерниками обмежувалося батьківськими казками на запічку. Нема чого живій людині зайвий раз потикатися у світ нечисті. Це Андрій втямив з перших уроків свого наставника, старого сліпого характерника, з дивнуватим прізвиськом Світайло. Світ наш, пояснював Світайло, влаштований так. Ми живемо у яві. Коли ж настає людині час помирати, себто з миром далі вирушати, витрапляє вона на господній шлях, що пролягає посеред рівнини перед смертю. А звідти вже як вийде. Більшість іде за виднокрай, тільки но кислява залишає їхню душу. Але люди ж різні, буває, синку. І доля в них також різна. От візьмемо тих таки чародіїв чи клонів, бабок Шептух і інший люд відовський. Чому відовський? Та тому, що відають більше за звичайну людину. Але і розплата за те їм виходить тяжка, незалежна, між іншим, від того, добро чи зло творили вони в яві. Головне тут, що йшли вони супротив Христової віри, яка ось уже кілька століть, як володарює на наших землях. Ні, синку, я зараз не про шкоду чи користь православ'я кажу. Та й чи мені про такі матерії судити? Я про те, що юдини усілякі. Та от хоча б ми з тобою, навіть якщо добро людям роблять, усе ж таки проти Господа йдуть, порушують Христом заповідане. Так принаймні мені один монах пояснював. Сильно ми тоді засперечалися з ним. Ну, не має значення. Має значення те, що після смерті своєї, якщо людина міцно була до яви прив'язана, про яв лялося, тут яскраво, значно. Важко їй до Господа йти, немає їй дороги на шлях Господень, доводиться свою прокладати у інших просторах. Будь-що може з такою душею статися, може вона застряти в наві, у тому місці, де рівнина перед смертю. Навбо – це є світ померлих наших предків. Застрявши там, як застріє мала трісочка на дні швидкої гірської річки, між камінням душа змінюється. Сутність її внутрішня починає виповзати назовні, змішуючись з уламками кислявою, яка у такої людини, мов би, зруйнованою стає і не відходить цілком. І змішавшись, з'єднавшись по-новому, утворюють кислява і душа, вважає якесь інше створіння. Різним воно може бути, і здатності у нього різні виявляються. Хтось ціле життя на річці провів, той водяником стає. Хтось у лісі чи в полі, хтось у горах, хтось при господарстві краще свої роки, при хаті просидів, так і перетворюється у мавок, чугайстрів, шиших, кікімор. Багато їх, синку, душ загублених. Шлях у них складний, дорога для них до Господа темна і терниста. Бо потрапляють вони з наві у вирі, що міститься наче поряд із яв'ю, але не мов би під нею. Тісно переплелися яв з вирієм, тільки нав у них замість тонкої перемички, але нечисть. Душі ці невпокоєні здатна легко пробиратися між вирієм і яв'ю, а приманюють їх сюди непевні спогади і бажання, яким не дано збутися. Наче діти малі тягнуть вони свої руки, помисли свої до нас, уяв. Та даремно, недоступні нечисті ані радість кохання, ані тепло людське, бо все це доля живих, а нечисть уже померла, уже перестала жити. І хоча і проявляється лише на шкоду собі та іншим.
доки не згинуть, чи від Христа Святого, чи від кола осликового, чи ще з якоїсь причини, залишаються вони найлютішими ворогами людськими. Тільки не переплутай їх з нелюдями, то створіння живі. Просто не люди, ані зовнішністю своєю, ані вдачею. З нелюдьми можна і подружитися. Наприклад, домовики інколи утворюються з неупокоєних душ, а інколи це нелюдь якийсь, часто мудрий і беззлобний. Не те нечисть. Зовні можуть скидатися на людину, та лише зовні. «Що ж робити, аби не стати таким?» – запитав тоді Світлайла Андрій. Марилося вже йому, молодому характерникові, своє безрадісне посмертя у вигляді якого-небудь вихора, що часто зустрічається на ступових шляхах. Як кидатимуть у нього добрі люди ножі та відхрещуватися, а він, скажений, втративши останні крихти розуму, підминатиме під себе людину за людиною, ламаючи кістки і випиваючи кров. Зітхнув Світайло, усміхнувся лагідно, заспокійливо. «Треба завжди пам'ятати, хто ти є, синку. І йди на Господній шлях з легкістю в серці, без злоби, без страху. І ще треба потурбуватися про те, аби неодмінно виконати усі потрібні при похованні ведунські обряди. Але я зараз про інше. Яв і вирій пов'язані між собою, і не лише після недоброї смерті можна потрапити звідси туди. Я вже казав тобі про джерела сили, місця, де земля-матінка поєднується з небом. Вони, джерела, бувають золоті та срібні. Одними потрапиш у вирій, іншими повернешся у яв. Треба тільки знати, коли пірнати. Існують і інші шляхи. Один такий відкривається на кінці темної райдуги. Про неї я тобі багато розповідати не буду. Не час іще, скажу тільки, що немає страшнішої і небезпечнішої дороги, ніж у вирій, бо, проходячи через джерело, завжди знаєш, де опинишся. Не те з райдугою, вона мінлива і злорадна, з нею не жартуй. Сама кого хочеш, пережартує. Коли поталанить, тобі уздріти її та встигнути до місця, де входить вона у землю, не поспішай, бо ніколи не передбачиш, куди занесе тебе нелегка. З того часу, як повчав його Світайло, минуло чимало років. Багато разів доводилося Андрію бувати у вирії, тричі бачив він темну райдугу, але не скористався нею жодного разу. Він приблизно знав, де протікають основні золоті джерела, через які можна було повернутися в яв. Тож міг би, напевно, зорієнтуватися і вирішити, куди їхати, аби проявитися у потрібному місці. Та от тільки, що це за потрібне місце, Ярчук не знав. Просто перейди у вирій. Від'їзди подалі від того місця, де опинишся, доти, доки не стемніє. Тоді влаштовуйся на ночівлю, і от, візьми. Це не просто дзеркальце. Подихай на нього. Поверхня запітніє. На ній проступляться слова. Керуйся вказівками, які намалюються, а коли виконуєш їх, знову подихай і вирушай далі. І так, доки не доберешся до місця. Це би хоч трохи полегшити тобі мандрівку. «А як же полегшити?» Андрій хмикнув і огледівся. Вони стояли на дні величезного котлована, такої собі жертовної чаші природи. Схили багровіли неправдоподібно яскравими смугами-патьоками. Ярчук знав, що це не кров. Кров, вона не така тьмяніша і живіша, чи що. І коли під'їхали ближче, Андрій побачив,
Небо над ними наливалося чорнильною важкотою. Тут, у вирі, переміна дня і ночі відбувалася по-іншому. Зазвичай, якщо в яві був день, тут панувала ніч. І навпаки. Але залежно від пори року бували розходження, втім, не дуже значні. Там, звідки приїхав Ярчук, ось-ось мав настати ранок. Доки не стемніє. Що ж, виходить, треба постаратися їхати швидше. А потім уже він відпочине. Вони з Орликом відпочинуть. Дядьку, дядечку рідненький, де це ми? Навіть якби Орлик раптом вирів все-таки, навчився розмовляти, навряд чи він робив би це таким тонким хлопчачим голоском. Ярчук обернувся, так і є. Отже ж нечиста сила. Ну не продихнути від бісових створінь, тільки сюди прибув, а вже заявилися. Точніше, заявився, виправив себе Ярчук. Потерча було одне, що само по собі здавалося дивним. Зазвичай ці духи згублених дітей ходили по двоє-троє, якимось надприродним чуттям шукаючи собі подібних і гуртуючись у зграйки. А цей одиночок. Може, новий, нещодавно померлий? Дядечку, не мовчіть, прошу, дядечку. Що ж йому сказати, розмірковував Андрій. Малий, бо не здогадається, що з ним сталося. Вмираючи, такі, як цей, просто ще дуже сильно тримаються за життя і тому потрапляють у вирі, а не йдуть господнім шляхом за небокрай. Тепер йому тинятися тут, іноді провалюючись у яв, лякати там людей. Вічний страх, образа, нерозуміння того, що сталося. Краще б тобі ніколи з ними не зустрічатися. Помітили, щось підозріли – втікай. Жодного разу за життя Ярчук не образив дитини. Взагалі завжди був лагідний з дітьми. Втім, не так уже і часто стикався він з ними. Переважно з чоловіками та зрідка з молодицями. Немає значення. Він поклявся. Ану, бережися, малий. В очах хлопчика завмерла гірка гіркота. Андрій сплюнув, наче вижував копицю полину. Геть від коня. Він у мене небезпечний, диви, копитом як наверне. Сказав і соромно стало, хоч крізь землю провалюся. Та ж бо вже й провалився. Але клятва. Дядько, Орлик, він же добрий. Який же він небезпечний? Ось тобі, Андрію, і потерча. Ти звідки знаєш, що коня Орликом звуть? Так то ж я з ним біля колодязя чекав, доки ви прийдете. Заторохкотів хлопець. Тільки я на пагорбі ховався. Мені наказали на очі вам не показуватись. Той дядько, що раніше зі скринькою проходив через наше село, а потім без, той, котрий мене попросив коня постерегти. Ось, бачите, і червінець дав. Справжній. Так він так наказав, аби я на очі вам ні-ні. Я й не думав, а ви раз і просто на мене як поскачете, а я... А потім ви на пагорб і щезли, а я туди і раптом, наче хтось мені по обличчю павутинням провів. І я туточки. Він шморгнув носом. Дядьку, а де ми? А тобі куди треба? Мені б назад. «Додому». Він назвав село, що стояло неподалік від Межигірки. Через нього Андрій приїздив разом з братчиками на шляху до монастиря. «Ну так, я тебе довезу. Сідай. Я хочу тебе звати. Миколка». «Миколка. Краще б, Миколку, виявився ти потерчам, їй Богу». «Що?» – не зрозумів хлопчик. «Та нічого. Не слухай старого дурня, а краще дивись на дорогу та по боках». Тільки домовимося. Усі запитання потім. Згода? Згода. Дядько, а все ж таки де ми? Розділ 4. Смертельний брат.
«Що, справжнісінький вирій?» – вкотре перепитав Миколка. Андрій скупо кивнув і порадів, що за довге життя так і не оселився на якомусь хуторці і не завів дітей. І пошкодував, що все-таки розповів хлопчику про деми. Миколка зустрів незвичайну новину з піднесенням небувалим. Тепер від нього не було рятунку. Дзигою крутився в сідлі, зойкав-ойкав і торохтів без упину. Андрій один раз залякав його тим, що, мовляв, залишить тут та поїде. Подіяло. Цілих 5 хвилин. Миколка мовчав. За цей час вони здолали схил і піднялися на край чаші, яка виявилася несподівано великою і глибокою. І стежка, якою вирішив вибиратися на гору Ярчук, також була не така вже зручна та пряма, як на перший погляд. Копита орлика провалювалися на начебто щільній, утоптаній поверхні. Зрештою Андрій спішився і повів коня за уздечку, а в сідлі лишився Миколка, який замовкав лише для того, аби перевести подих чи подивитися на чергову дивинку вирія. А дивинок, треба сказати, вистачало. Узяти хоча б ту ж чашу. Кущики багряної трави начебто мусили не міняти свого розташування. Трава усе ж таки. Аж ні. Варто було відвернутися. І ось уже там, де раніше тільки темніла випалена земля, переливається усіма відтінками полум'я ціла поросль багряниці цієї вирієвої. Поки їхали на гору, там, де небокрай сходився з краєм чаші, зрідка з'являлися то коти чи хоч крил, то химерні звірячі й людські голови, то просто різнобарвні сполохи. Але все це здавалося не те, щоб не справжнім, а не серйозним якимось, наче ряжені чорт та смерть у вертепі. Миколка відчув це своїм дитячим чуттям і не збирався лякатися, більше його страхали погрози Ярчука. Андрій же кілька разів клав хрести на весь цей бісівський непотріб і навіть прочитав «Отче наш». Та дарма. Тоді просто перестав зважати, стурбований більше майбутньою мандрівкою. Хлопчик значно ускладнив її, і без того нелегку. Кажучи правду, Ярчук не був упевнений, що зможе до закінчення своєї місії повернути Миколку додому. Чи взагалі уяв? Все залежало від указівок дзеркальця, яке вручив володар скриньки. «Дядько Андрій, а що весь вирій такий пустинний? Такий...» «Так, пустир не пустир, але й незвичний краєвид. Позаду чорно-багряною пащою зітхає чаша, а навколо, куди не глянь, пролягала понура місцина. Ні степ, ні ліс, а щось середнє. Наче понатикані тут і там у землю, корчилися, тягнулися до похмурого неба низькі сосни з зламаними стовбурами. Земля, здавалося, відштовхувала їх, не бажала приймати в себе, поїти своїми живими соками. А може, це соснам було неприємно харчуватися тим, що давала тутешня земля? Ну, хоч власників, бачених з чаші крил і голів, зараз поблизу не було помітно. І на тому, як то кажуть, дякуємо. А куди ми їдемо, дядьку Андрію? Ви ж дорогу знаєте, так? Ярчук лише неуважно кивнув. Він уже здогадався, що коли не відповідати на Миколчині запитання, то й втрачає цікавість і приймається чимось іншим. А дороги, між іншим, і не видно. Одні сосниці проклятущі. Тут їх побільшало. Вся земля всипана їхніми голками. Орлик іде, голки під копитом совуються, шурхотять, наче змії. І важке передчуття близької біди. «Дядьку Андрію, то мені здається, що вони справді ворушаться».
яка гводяником, а яка й озером чи садком. Тут не вгадаєш, синку. Голки під орликовими підковами звивалися, наче малюсінькі гадючки. На вигляд такі безневинні, забавні навіть. Кінь не одразу відчув їхнє ворушіння, але хвоїнки затято намагалися видертися по його ногах якомога вище. І деяким це вдавалося. Там вони міцно обвивалися, впліталися між волосинками коня, але всупереч Андрієвим недобрим перечуттям не поспішали присотуватися п'явками і тягнути в себе кров. Що втім орлика мало заспокоїло. Відчувши на своїй шкірі чужинців, він спершу намагався обмахуватися хвостом, пишним і довгим, якому заздрила добра половина усіх козацьких коней. Однак обмахування не зарадило орликові. Надмірно живі хвоїнки чіплялися за довге хвостове волосся і вирушали далі у подорож по коневій шкірі. Власне, все це Андрій збагнув лише потім, коли нарешті спромігся заспокоїти переляканого орлика. Вичісувати його зараз не було сенсу, оскільки навкруги, куди не кинь оком, тягнувся вже суцільний сосновий ліс. Лишалося тільки скоріше вибратися звідси. Орлик, переживши з Юрчуком чимало страшніших пригод, мовчки терпів страждання і ніс вершників на захід. «Тільки б вітру не було», – думав Андрій, дивлячись на ламані, наче крила, хворобливого курчати, гілки сосон над головою. Йому аж ніяк не кортіло пригріти в своєму волосі пучок другий голок. Миколка теж нашорошено поглядав на гору, навіть наслинив палець і виставив перед собою, перевіряючи, звідки може дмухнути біда. Навіть у відповідь на їхні неприємні очікування сосни хитнулися. Звук, що народився при цьому, мало скидався на звичайний лісовий шурхіт, скоріше напівстогін, напівзітхання велетня. «Їхати!» – долинуло згори. «Так, так!» Летіти, мчати, з місця на місце, швидше, ще швидше. Андрій зробив коліньми ледь помітний порух, орлик зупинився. Справа ясна. Чого від тебе нечисть більш за все хоче, того їй ніколи не давай. За винятком остаточної загибелі. Нечистівої, не своєї. Після якої відстраждала душа, зможе нарешті піти до Бога. От тільки рідко хто з нечисті собі таке просить. «Швидше!» – вмовляючи, простогнав ліс. «Швидше б!» Миколка озирнувся на Андрія, той усміхнувся. «Не бійся!» А що тут пояснювати хлопцю? Що ліс – не ліс, в якому вони опинилися, виявляється, хоче бути іншим, та не може. Довго пояснювати – та й не треба воно малому. Якщо так і далі піде, взагалі йому нічого не треба буде. Тепер ясно, що це хрускотіло під орликовими копитами, поки ми лісом їхали. Добре, що Миколка в інший бік дивився. Не бачив білих півкуль черепів, що проступали крізь хвойну ковдру. Дерева встали навкруг щільним частоколом. Ні, на коні не проїхати, ні пішому протиснутися між стовбурів. Ліс нечисті все-таки вмів трохи пересуватися. Недостатньо, аби відчути себе вітром чи швидконогим хортом, але цілком, аби затримати неуважних гостей. Поговоримо? Тихо запропонував йому Ярчук, злазячи з коня. «Про що?» – презирливо дихнуло згори. «Про життя. Тише.
зготовлений нечисть, був з колоди та гілок, вкритих тими ж таки хвоїнками. Він спритно скакав на однісінькій нозі з шістьма різнорозмірними пальцями, допомагаючи собі при цьому руками. Тією, яка коротше розмахував у повітрі, а довшою зрідка спирався на землю. Листя папороті зухвало на зразок своєрідних оселедців звішувалося у нечистя з маківки, а метелик, павичеве око, який сидів над носом, тобто над сучком, котрий правив за носа, широко розкинув свої крила з великим оком на кожному і таким чином заміняв очі справжні. Рука Андрія сама собою піднялася, аби покласти животворний хрест. Але в останню мить козак опам'ятався і стримався. А от Миколка з переляку голосно втягнув у себе повітря і гукнув. Нечисть незграбно вклонився, метелик склав крила і знову розкрив їх. «Вітаю», – сказав дідусь Деревинка. «Не лякайтесь, але так буде легше розмовляти. Нам і вам. От». І він очікувально вирічився на Андрія очима з метеликових крил. «Ти навіщо?» В цьому місці Ярчук мало не додав бісова сила, але знову ж таки пересилив себе. «Ти навіщо моєму коню хвіст свої голки вплів? А тепер і нас затримати збираєшся? Хіба ми тебе чимось образили?» Нечисть скриготнув. Метелик злетів і двічі покружляв над його головою, після чого сів на своє місце біля носа сучка. «Ті, хто мене образив, он де?» Довша рука вказала у напрямі черепів. «Тоді чому?» – вирішив не здаватися Андрій. Подумки він уже уявляв себе там, де й попередні подорожні. «Літати хочу», – заявив дідусь Деревинка із безпосередністю трирічного дитяти. «А не можу». «Так і я ж не можу», – покривив душею Ярчук. «І не паче, не можу зробити так, аби ти злетів». Нечисть зітхнув, хитнувшись від почуттів, що переповнювали його. «Коли як хінь, швидко-швидко, майже летиш». «Але ти не тільки хвоя. Сосни, трава, тварини лісові – також ти, правильно? Всіх я на коня не посаджу, і навіть на спині у мене ви не поміститесь. Ти не помістишся. Так чого ж ти хочеш?» «Рухаття, рухаття, так. Чим більше нечисть хвилювався, тим недоладніше він розмовляв. Піти. Досить, не хочу, не хочу. Терево, хочу рухаття». «Але як я можу допомогти тобі?» «Тумай, тумай. Ніч є, тумай. Франці, поможи. Чи...» Він знову вказав на черепи. Метелик злетів з його обличчя, і в ту ж мить чоловічок розвалився на шмаття. «А що б тебе?» – в серцях вилився Андрій. «Злазь, синку, з коня», – сказав він Миколці. «Привал». Глиця з орлика усипалася сама. Рештки Андрій ретельно вичистив, аби хоч чимось зайнятися. Він знав, звичайно ж, що вирі не найнебезпечніше місце, але все-таки розраховував на більшу приязнь від фортуни. І от, угруз по вуха, хоч вовком вий. «А може, втечемо?» – пошепки запропонував Миколка. Хлопчик сидів.
Я ж навіть не знаю, де закінчується наш господар, який так полюбляє гостей. Ти між стовбурів ніяк не пробратися. Але ж ви здаватися не збираєтесь? Ясна річ. Якби тільки синку від цього щось залежало. Аби відволікти хлопчика від безрадісних розумувань на тему їхнього становища, Андрій взявся розпитувати його про дім і про те, як Миколка взагалі опинився в Межигірці. «Щоб харчів добути, – охоче пояснив той. – Ну, відомо ж, коли козак у монастир іде, частунків вистачає на всіх, хто проводжає. А Миколці з Марійкою та бабусею багато й не треба, між іншим. От як проходили ви, дядько Андрію, через наше село, я й вирушив за обозом. Дорогу знаю, назад би повернувся до вечора. І повернувся б, до речі, коли б не той дядько зі скринькою. Пообіцяв червінець справжнісінький, а зробити треба дрібницю. А вас дочекатися та законником вашим до того часу догледіти. Забрався я, виходить, на верхівку пагорба. Зачекайно, насторожився Андрій. На яку таку верхівку? Ти ж на схилі був, майже посередині. Я, коли піднявся, чув, як ти в кущах ворушився. В яких кущах, дядьку? Аж образився хлопчик. Я за валуном ховався, що на верхівці пагорба. При чому тут кущі? Виходить, здалося мені, повільно вимовив Андрій, піднімаючись від багаття і знову відходячи до Орлика. Не хотів, аби Миколка бачив у ту мить його обличчя. Боявся, що не переборе себе. Помітиш щось підозріле? Утікай. Виходить, за ним усе-таки стежили. І не виключено, що прямо зараз йдуть по слідах. А він тут шаровари біля вогнища протирає, аби йому пусто було. І вогнищу цьому, і лісу нечистю, і... «Дядьку!» – тихо-притихо покликав Миколка. «Га, дядьку! Тут, здається, від нашого хазяїна гонець прийшов». «Який ще гонець?» – роздратовано перепитав Андрій, обертаючись. І майже відразу побачив біля вогнища вовка. Звір був дебелий, статечний. Такий вівчарці шию вмить перекусить. Очі світилися недобре. По-чаклунському. Шерсть на грудях виявилася підпаленою. У всьому іншому звір був без вад. За винятком того, що був тут. «Доброго вечора, панове», – сказав вовк хрипким голосом покійного Степана Коржа. «А я ось тут за тютюнець прийшов подякувати. Не заважатиму?» Степан був від народження перевертнем вовкулакою. Чого ані трохи не соромився, хіба що на початку, коли не міг керувати своїми смертельно небезпечними для нього ж таки властивостями. Тож уперше Коржа трохи не вбили ще в дитинстві. Однак за якимось дивним вивертом долі побите вовчення, в яке на очах добрих поселян перетворився учень кобзаря, не змогли наздогнати, надто захопилися биттям самого кобзаря. Як і втім, також був вовкулакою. «Це дуже зручно. Багато з наших іде у кобзарі», – пояснював Степан біля вогню враженим Андрію і Миколці. «Кобзар усе життя в дорозі. Ніде надовго не затримується, всіма вшанований.
блукав країною, доки не пристав до козаків. «А підстрелили за що?» – спитав Андрій. «Так, вовком перекинувся. Поспішав дуже, а коня не було. Ну і відшукалися якісь мужички вправні, уцілили іроди. Від них то я втік, але не від кулі. Куля у мені міцно засіла. Дістався якось до монастиря, людську личину накинув, у шпиталь попросився. Де й помер? Людиною. А вовком ось сюди потрапив, у вирій. І що далі? Гарне питання, доречне. Сам відповіді не знаю, брехати не буду, але дещо чував від Мирона, ну, того кобзаря, про якого я вам розповів. У вовкулак є свої особливі легенди, про них більшість людей і не здогадується навіть. Душ у нас вважається цілих дві в одному тілі. У кішки, кажуть, їх аж 9, так їм легше. А у нас, коли одну вб'ють, друга, само собою зрозуміло, залишатися уяві не може. Ми ж не кішки, але й до Господа потрапити ми не можемо. Ти віриш у Бога? А чого ж? Скоса зиркнув на Андрія вовкулак. Я до твого відома народився від жінки, а не від собаки якоїсь там. І не бісове я поріддя, як багато хто про нас вовкулак думає. Грішив, так, але хто ж не грішив? А зла ніколи я не творив для задоволення чи від нудьги. До паскудству різних схильностей не маю. Господа ж вірую. Але у Святому Письмі про вовкула хіба сказано? Святе Письмо живі люди писали, визвірився Степан, хоч і апостоли. І взагалі, давай не будемо про це. От ти що у вирії робиш? Ось на яке зне запитання дай мені відповідь. Ти ж живий ще, і хлопчик також. І ти ж взагалі у монастир прийшов, аби спасатися? Про характерників чув? Ну, чув. А що ви завжди вирієм їздите? Справа є, відрізав Андрій. Тільки я не впевнений, що мені вдасться виконати за рік, який я взяв на себе. І він стисло розповів Коржу про те, що сталося. Дивуюся тільки, як тебе ліс до нас пропустив, закінчив він, хмурячись. «За свого прийняв, теж пропустив», – фиркнув вовкулак. «А ти що ж, досі не вигадав, як з ним домовитися?» Ярчук хитнув головою. «Ех», – протягнув Корж. «А я от, як і ти, спасатись налаштувався. Чув, мабуть, що з нами робиться, коли сюди потрапляємо? Що там немає нам життя, що тут?» Та кому я розповідаю, ти ж, братику, так само з наших, якщо поміркувати. Дивлячись, кого ти називаєш вашими. Та тих називаю, у кого погляд на життя особливий, широкий погляд. І не завжди батюшкам угодний. Ти церкву у спокої залиш, я залишу. А вона чи залишить мене? Слухай, братику, Корж скоса поглянув на скриньку, а наші з тобою шляхи часом не в одному напрямку лежать, га? Ще й сам не знаю. От, до речі, Андрій витягнув з особливої кишені люстерку і оглядів з усіх боків. Наче нічого особливого. Робив, правда, майстер, відразу видно, але без усіляких там надмірностей. Костяна оправа з кількома завитками для краси і кругле, гляді.
Люстерце наказувало «Вирушай за тінню братика». І все. Розумій, як хочеш. Розділ п'ятий. Вовкулача тінь. Ранок, як відомо, мудріший за вечір, але до нього ще дожити треба. Андрієві не спалося. Не тому навіть, що навколо вирій розкинувся, а просто гидко було на душі. Наче хтось чобітьми пройшовся по ній, станцював. І ще скринька. Вирічилися коштовними своїми буркалами, наче жива. І не було від неї ніякого рятунку. Куди не підеш на маленькій галявині, що виділив для своїх гостей ліс нечисть, а всюди дотягається скринька поглядом. Зманює, нагадує. Тут я. Не забув? Забудеш, а як же? Він тихесенько, аби не розбудити Миколку, який нарешті заснув. Ох, довго хлопець крутився з незвички, присів поряд із скринькою. Обережно, наче боявся, що укусить, протягнув руку і торкнувся блискучого боку. Здалося? Чи насправді поверхня під пальцями здригнулася, мов жива? «Чого ти хочеш?» – прошепотів скринці Андрій. «Чого витріщилися?» Він підняв її на руки, легку, майже невагому. «Невже всередині там порожньо?» «Та ні, напевне. Гроші лежать, чи смарагди якісь з діамантами?» «Дядько, а можна подивитися, що в ній?» «Ну от, а думав, спить шибеник». «Не можна. Я обітницю дав, що сам не відкрию і іншим не дозволю». «А-а-а», – розчаровано промовив Миколка. «Дядько Андрію, а куди подівся вовк?» «Хто ж його знає? Побіг кудись. У нього свої справи, вовчі. Спи, до ранку повернеться». «Дядько, а вранці нас лісовик відпустить?» «А як же? Відпустить. Ще й суворо накаже своїм слугам, аби не заважали нам. Ніяких перешкод не робили. Але це тільки в тому разі, якщо ти заснеш. А інакше ніч ніколи не скінчиться. Знаєш казку про небесну лисицю? Розкажіть, дядьку. Живе у дальніх краях. Це в тих, де писоголовці водяться? Точно. Тільки не перебивай, а то не розповідатиму. Ну от, живе там, значить, небесна лисиця. Сама вона зі срібла, а хвіст у неї з чистого золота. Але пухнастий і м'який. Вдень відпочиває вона у себе в нірці, а як настане ніч, обережно виглядає небесна лисиця у світ. Чи всі діти сплять? Дуже вона, знаєш, боїться дітей. Ну от, а як бачить, що всі вони сплять, вибирається тоді лисиця на небо і, ну, його хвостом мести. Усю пилюку, що за день туди набилася, вичищає весь бруд, а замість них знову світло і ясність повертає. І тоді приходить ранок. А от коли побачить небесна лисиця, що не спить якийсь шибеник, от як ти, наприклад, тоді не вийде вона з нірки, і нічка так і не скінчиться. Тож спи, синку, спи. Останні слів Миколка вже не чув. Він розмірено посопував, підклавши під щічку кулачок. «Майстер ти казки розповідати», – прошепотів з краю галявини корж, який щойно повернувся. «Аж я заслухався». «Ну, як там?» – запитав Андрій. «Дивні справи кояться у вирії», – спохмурнівши відповів вовкулак. «Хоч я, звичайно, не би...»